Психотур на підтримку політв'язнів. Гостросоціальний скапанг-проект «Джадан і собаки» завітав до Івано-Франківська. Навесні його творці видали четвертий студійний альбом «Пси». Це 10 треків, що відображають різну проблематику, проте концептуально об'єднані питанням вибору між страхом та любов'ю. Загалом тур охоплює 14 міст. Івано-Франківськ у цьому списку другий. Ми насправді були у вас влітку, можливо, хтось пам'ятає. Ми грали на Бастіоні, був такий благодійний концерт, де ми збирали кошти для дітей наших загиблих хлопців, для дітей наших загиблих військових. Ми тоді давали два концерти у Львові і Франківську, зібрали певну суму, перерахували. Поїздки гурту «Жадан і собаки» традиційно мають благодійну складову. Не виняток і психотур. Кожен концерт стане частиною великої акції «Подаруй Саші зустріч із мамою», мета якої – допомогти мамі українського політичного в'язня з Криму Олександра Кольченка відвідати сина. До мене постійно звертаються, люди просять підтримати різні ініціативи, чи то якісь благодійні аукціони, чи то якусь передачу книжок чи речей. Якраз в випадку з Кольченком це не випадково, тому що він мав активну, ну є в нього активна громадська позиція, активна політична позиція. Я навіть можу припустити, що з багатьма його друзями ми десь перетиналися, чи то на Майдані, чи то на якихось інших акціях, демонстраціях і так далі. У межах туру виконавці також дають декілька концертів у колоніях. Це частина діяльності, каже Сергій Жадан. Адже кожна така акція лишає надію, що хтось з тих людей спробує осмислити якісь важливі речі і повернутися до нормального життя без кримінальної складової. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.